Цим у нас є освітня, і функцію освіти в державі займається Міністерство освіти та науки. Але цю систему, і там багато гарних речей прописано, там багато гарних методик, і багато гарних вчителів, але я змушений визнати, що не кожен вчитель, в нього таке призвання, вибачте російською мовою, бути вчителем. Тобто є виключення, коли вчитель, він не вчитель за своєю суттю, він просто, для нього це формальна робота. Преподаватель. Да. І це в контексті питання, чи атовці можуть бути вчителями. Не всі атовці зможуть бути вчителями. І тут теж треба думати. І має бути так, щоб дітям було цікаво, а не кожен, не кожна людина зможе зацікавити. Далі, щодо того, Міністерство освіти і наша функція, як я її бачу, наша функція як громадськості, вона має бути в тому, щоб допомогти у цьому процесу освітянському, допомогти своїми думками, ідеями. Це одна сторона наших дій, а з іншої сторони це наш контроль громадський за тим, як проводиться це навчання, як гроші тратяться на те ж навчання. Так, щоб оці вчителі, які там, або там в садочку був сюжет, щоб, якщо є випадки, що там якісь ознаки корупції, бити по рукам, фіксувати відповідальність. Якщо там вчитель якийсь говорить принципово російською мовою і там згадує Велику Отечественную як релігія Побєди, там все таке, це ж теж треба реагувати. Тобто має бути наша громадська активна позиція в якості контролю, в якості допомоги.